привіт. Пішли гази в радіатор. Розібрав, побачив, що вроді прокладка ціла, але знайшов ось таку, не знаю я, виямку, не виямку у форкамері тут збоку. Даже не знаю, чи може бути вона причиною. Хочу вас запитати, хто знає, дайте, будь ласка, відповідь, що це така за ямка, дірочка, фотки зараз я покажу ближче. Будь ласка, чекаю ваших коментарів. Може, хто знає. Якщо це не впливає ніяк на прорив газів, значить все-таки тоді з прокладкою питання. Все, чекаю на відповіді. Дякую всім. Пока.